Тепер, як я і обіцяв, поговоримо про JSX для того, щоб почати впевнено писати код, або в принципі писати код на React, тобі треба ознайомитися з тим, що таке JSX, навчитися писати JSX. Ні, то не HTML, то JSX. Зараз поясню, в чому різниця. Саме головне, що треба запам'ятати спершу, це то, що JSX не дорівнює HTML. Закарбуй собі це десь на лобі, запиши, наклей на робочу поверхню або носи з собою в якості заставки на телефоні, але запам'ятай, що це не HTML. Воно перетвориться в HTML колись після того, як вообще спрацює JavaScript-код, який відповідає за те, щоб це з'явилось на екрані. Так, це синтаксична обгортка над JavaScript-кодом. От як класи в JavaScript приблизно, умовно, те саме і є JSX. Тобто, div в JSX виглядає все ще так само, як і div в HTML. Проте вони означають різне. І якщо у випадку з HTML div дійсно означає відрендерений блок на екрані, всередині якого щось є або, може, чогось нема, напишемо тут таку кракозябру, щоб розуміти, що там щось буде, то div з точки зору JSX означає, що це просто треба викликати якусь функцію, яка вміє створювати браузерний елемент div і наділити його всіми потрібними опціями, які ти вказав. От і все. Тобто, по факту, JSX – це просто виклик функції, замаскований під то, що виглядає як HTML. І якщо ми говоримо тут про React, то JSX-ний div буде еквівалентом виклику функції createElement, який буде передано назвою елементу div, якісь інші можливі атрибути, якщо вони є, і контент, який ми хочемо, наприклад, слово hello. І просто для того, щоб оце написати отаку страхамудіну кожен раз, коли тобі треба створити елемент, було прийнято рішення створити JSX і кайфувати від того, що синтаксис дуже знайомий, в загальному розумінні для тебе майже нічого не змінюється, окрім декількох нюансів, але ти позбавляєш себе оцього хімарою з вкладення всіх цих елементів всередину, бо отут треба було б тоді вказувати купу різного всього, включно з дочірніми елементами, це перетворювалося вообще б на нечитабельну якусь хіровіну. Воно тобі не потрібно, воно нікому не потрібно, саме тому програмісти, ліниві люди і створили щось, що спрощує їм життя. Якщо хочеш писати ось так, нема питань, пиши. Але пам'ятай, що у тебе є щось зручніше. Ну і якщо ти підеш на роботу і писатимеш отак, то ніхто тебе по голівці не погладить, всі скажуть, братан, ну не ускладнюй, пиши нормально. Тепер буквально кілька слів про особливості, які слід пам'ятати, коли працюєш з JSX. По-перше, ми звикли писати в HTML слово «клас» для того, щоб вказати класи. Ми вказуємо CSS-ні класи через дорівнює, тут пишемо строкою їх усіх. Ні, тут так не робиться. Тепер це так не працює. Чому? Тому що дуже просто. Клас – це зарезервоване JavaScript-ом слово. Саме тому треба використовувати клас name. В цілому невелика зміна. Я б не сказав, що це щось супер-мега. Там страшне, болюче, критичне і жахливе. Ні. Просто ти пам'ятаєш, що в JavaScript, а JSX – це, по суті, JavaScript. В JavaScript-файлах ти його пишеш, тому в JavaScript зарезервоване слово «клас» не можна використовувати, щоб туди асайнить просто строку. І ми використовуємо класний. Момент номер два. Ти можеш вкладати JavaScript-змінні і якісь JavaScript-ові операції всередину JSX-коду. Тобто, якщо у мене є умовний тег P, всередину якого я хочу написати «hello», і ім'я юзера, і у мене є змінна, яка називається username, то я пишу назву змінної в фігурних дужках. Все. От настільки просто. Пам'ятай, оце JavaScript-ова змінна. Це, в принципі, те саме, що і написати наступне. Ці два записи абсолютно еквівалентні. В розмітку попаде абсолютно однаковий текст. Результат буде, в принципі, однаковий, але оцей верхній запис використовує JSX, нижній запис використовує просто DOM API. От і вся різниця. Момент номер три.
Важливо запам'ятати, що return value у компонента може бути тільки один JSX-елемент. Це дуже важливо. Як цього добитися, якщо мені треба, от конче необхідно, щоб у мене в компоненті лежало два дівака поруч? Пояснюю, все дуже просто. Є така штука, як React Fragment, по-перше, який можна імпортувати з бібліотеки React. І все це чудово працюватиме, тому що що? Тому що, як ми бачимо, все ж таки повертається тільки один компонент, ось він. І всередині нього там уже твориться якесь безобразія. Якщо ти прям зовсім лінивий, такий самий, як я, ти можеш не писати слово «фрагмент» і просто створити щось, що виглядає отак. І це буде, в принципі, еквівалентна віжука. Ось ці двоє, знову ж таки, еквівалентні. Відрендериться воно абсолютно так само. Воно точно так само пройде валідацію на оцей тільки один JSX-елемент, тому що, як ти можеш побачити, отут і отут, це все ще один лише елемент. Ми повертаємо його одного. Як і з цієї сторони, точно так самісінько, це все лише один елемент. Ось таким чином ми можемо дотримуватися цього правила, але і робити те, що ми хочемо. Тепер тобі буде набагато простіше визначити зайвий дівак, тому що я часто бачив таку помилку на початку, коли люди замість того, щоб писати тут фрагмент або залишати такий пустий тег, вони просто пхають сюди дівак для того, щоб точно бути впевненим, бо це найперше, до чого ти додумаєшся, коли бачиш помилку в консолі, яка каже тобі, що типа повертати можна тільки один JSX-елемент. Ну добре, запхаю це все в дівак. Не роби так, не пхай це в дівак. Бо тепер ти знаєш, як це зробити краще. В цілому, це все, що я хотів тобі розказати про JSX, тому давай підсумуємо. По-перше, JSX – це синтаксична обгортка, це не HTML. Тому що HTML, можна сказати, перекладається браузером відразу у якісь пікселі на екрані, у якийсь блок конкретний на сторінці. Якщо ми написали div за допомогою JSX, то це емулює виклик функції, не емулює, а маскує виклик функції React бібліотеки, яка називається createElement, яку передаються там всякі штуки. Це було б дуже незручно писати цим усю складну структуру будь-якої сторінки, та навіть не складну структуру було б складно написати, тому що це, бачиш, скільки набагато більше коду. Тому і є JSX. Він спрощує нам життя, тому що ми звикли до HTML, ми знаємо, як ним користуватись. JSX-ом користуватись дуже схожим чином потрібно, проте є свої особливості, їх буквально декілька штук. По-перше, не використовуємо клас для того, щоб назначати CSS-ні класи. Для цього використовується класнейм, бо клас – зарезервоване слово в JavaScript. По-друге, ти можеш вставляти JavaScript-ові змінні всередину JSX-розмітки. В принципі, ти так міг і до цього, просто синтаксис тут трошечки легше, і це робиться всередині JSX-у, там треба притримуватися цього правила, яке тут намальоване. І, по-третє, треба завжди повертати тільки один елемент із компоненту, тільки один JSX-елемент, що важливо. Всередину одного JSX-елементу ти можеш накласти все, що тобі тільки треба в компоненті, хоч цілу структуру туди клади, аби тільки воно працювало. Тому, для того, щоб притримуватись цих обмежень, у нас є React Fragment, або отака штука, яка повністю його заміняє, пустий тег. От тепер точно, станом на зараз, про JSX все.